Схоже, кияни не знімуть свої маски навіть після пандемії. У жовтні Київ війшов у трійку міст-лідерів за рівнем забруднення повітря. Небезпечніше дихати було лише в Тегерані і Делі. Серед основних причин, звісно, окрім автомобілів, називають цей завод «Сморід Енергія». До речі, через нього не може дихати майже цілий мікрорайон. Вам пощастило, що камера не передає цей запах. Причина друга – Дарницька ТЕЦ, яка щодня викидає 300 тонн шкідливих відходів у повітря. Контролює її екс-нардеп Анатолій Шкрібляк, людина Петра Порошенка, який нібито керував схемою із виведення цих теплових прибутків в офшори. Тож, наскільки отруйливе повітря сьогодні? І головне, хто в цьому винен? Давайте розбиратись. Дарниця цим всім дихає раками. Ніхто не знає, до речі, від чого помирають люди, від чого там сплески тої онкології по району. Забруднене повітря забирає у світі життя 800 людей щогодини. Такі шокуючі дані минулого року озвучили в ООН. За рік на планеті від невидимого вбивці помирають 7 мільйонів людей. Це понад вдвічі більше, ніж населення всього Києва. Києва, повітря в якому за якістю, як виявляється, гірше, ніж в більшості столиць світу. Ми маємо епідемію ковіду і носимо масочки. Тим не менше, масочки згодяться і в ситуації забруднення повітря. Тиждень тому Київ знову опинився на третьому місці в рейтингу найзабрудненіших міст у світі. Столицю України випередили лише індійські Делі та пакистанський Лахор. Наслідки жахливі, починаючи від серцево-судинних захворювань і закінчуючи раками. Тому що, на жаль, це також впливає. Індекс забруднення повітря у Києві становив 154 пункти. Це втричі більше за норму. Програма «Гроші» вирішила провести власне дослідження та дізнатися, наскільки ж забруднене повітря у столиці. Експеримент проведемо у різних районах Києва. Розкажіть, будь ласка, що це за прилади, що вони вимірюють? Ми вимірюємо стан повітря з допомогою приладів, таких як газоаналізатори для вимірювання концентрації діоксиду сірки, діоксиду азоту та чадного газу. Висновки експертизи уже за кілька хвилин. А зараз дізнаємось, у чому причина сумного рекорду столиці. Днями свою версію назвав міністр екології. Чому Київ має поганий стан атмосферного повітря? Тому що в ньому багато транспорту, а ще транспорт стоїть у заторах. Дорожній рух далекий від розумного. І наш експеримент підтверджує це. Заміряємо якість повітря на проспекті Перемоги поблизу сумнозвісного мосту. Тут зазвичай затори, безліч машин. Чи зафіксує пристрій перевищення? Невеликі перевищення по діоксиду сірки в зв'язку з тим, що жвавий рух на трасі. При нормі 0,5 показує прилад 1,5, 1,7, 2, да. Тобто 3-4 рази перевищення. Да, це пов'язано лише з транспортом. Дома не виходять на трасу. Якщо виходять, то краще не провітрювати, частіше мити підвіконня, вікна, тому що діоксид сірки він впливає на органи дихання. Але невже у всьому винен тільки транспорт? Я подивився, що ж відбувається в цей самий час в інших країнах, в інших містах. Один з прикладів, ну це Париж та Берлін. Паралельно подивився, що відбувається в Москві. Так от, в Києві стан якості повітря був значно вищий, ніж в тих трьох мегаполісах, по суті. І там транспорту набагато більше, ніж в Києві. Дійсно, автотранспорт і, зокрема, вантажівки неабияк впливають на стан повітря у столиці. Але це лише верхівка айсбергу. В Києві, по суті, є там три таких основних джерела промислового забруднення. Це Дарницька ТЕЦ, це завод «Енергія» і це Бортничі, водоканал. Згаданий сумнозвісний завод «Енергія» традиційно вважають одним із найбільших забрудників Києва. Що ж, перевіримо.
Ми поблизу сміттєспалювального заводу «Енергія». Які ж тут результати? Ми бачимо, що перевищень по чадному газу, діоксиди сірки та діоксиду азоту не зафіксовано, хоча діоксид сірки був майже на грані гранично допустимої концентрації 0,5. Зазначимо, що під час виміру якості повітря дим із труби не йшов, завод стояв. Інакше, каже експерт, показники могли бути значно іншими. Ну, але запах тут відчувається. Так, відчувається горілим. Що це? Це поріг запаху. Конкретно перевищення шкідливих речовин не зафіксовано. Тож, вочевидь, не тільки сміттєва енергія та щільний автотрафік винні у повітряних бідах. Наступна причина. Розпочався опалювальний сезон, а ми маємо з вами ТЕЦ-4. Це Дарницька ТЕЦ, яка палить вугілля. Єдина ТЕЦ в Україні, яка палить вугілля в столиці. Ця практика давно закінчена ще за часів Радянського Союзу. І зараз вона відновлена знову. Викиди від цього вугілля осідають у наших легенях. Але чи можна якось на це повпливати? Звичайно, якщо забруднювач встановить відповідні системи очищення. На сьогоднішній день він звітується лише про електрофільтри. Що таке електрофільтри? Вони, в принципі, очищують повітря від пилу. Але всі ці гази, які є отруюючими, вони залишаються. Залишаються у повітрі і отруюють нас. Змінити цю ситуацію можуть лише якісні системи очищення на промислових підприємствах, яких за десятки років так і не поставили. Так само у багатьох, особливо спальних районах міста, немає вже і дерев, які допомагають нам дихати на повні груди. У тому, наскільки важливі зелені насадження, ми пересвідчимось на Оболонській набережній, де проводимо фінальний тест. Тут до дороги кілька сотень метрів. Поруч річка Дніпро, багато дерев. Якість повітря дуже висока, повітря чисте. Ми бачимо, що перевищень по трьом компонентам не зафіксовано. Що ж, комусь щастить. Але, на жаль, знову таки, доки не повіє вітер.